Христос воскрес! Браття і сестри, сьогодні о 17-й годині буде вечірнє читання Макафисту. Завтра о 17-й вечірнє напередодні свята великомученика Георгія Попідоностя, пам'ять якого церква вшановує 6 травня. Це припадає свято у вівторок. О 8-й годині буде зранку читатися Акафист до святого Георгія Переможця, а о 9-й годині божественна літургія святкова. Протягом тижня графік по служінню в нашому храмі звичайний. Ранком є служби, вечір вечірні, субота всенічна, напередодні неділі, неділю дві божественні літургії. Всім ангела-хоронителя Христос воскрес!